Тарас Шевченко – це ім'я дорогоцінною перлиною виблискує у золотій скарбниці світової культури. Для багатьох поколінь він є символом чесності, правди і безстрашності, а ще великої любові до людини. Вся творчість великого Кобзаря зігріта гарячою любов'ю до батьківщини, пройнята священною ненавистю до ворогів і гнобителів українського народу. На цьому наголошували всі ті, хто прийшов вшанувати великого Кобзаря та покласти квіти до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. Вся громадськість у нашій державі відмічає це як свято відродження, як свято великого Кобзаря, свято великого літератора, художника, громадського діяча, просто символа України. Я хотів би користуватися сказати, що така наша спільна думка, що вже настав час, що треба в місті Коростені переносити пам'ятник Тараса Григоровича Шевченка на більш центральне лобне місце, і ми цим зараз займаємося. І так вважаємо, що це буде в центрі міста біля міського будинку культури, де буде відбудована площа в цьому році. В наступному році такі плани у нас є – перенести пам'ятник. Як на мене, то Тарас Григорович Шевченко об'єднує всіх українців, не дивлячись на політичні вподобання, там, приналежність до тієї чи іншої політичної партії, громадської організації. Думаю, що нам треба сьогодні більше в Україні те, що нас об'єднує, а не роз'єднує. І слава Богу, що раз у нас на Коростенщині в цьому плані думка єдина, і ми всі як один хочемо те, щоб відзначати таку видатну історичну постать, якою є Тарас Григорович Шевченко. У покладанні квітів з нагоди 198-ї річниці від дня народження великого сина українського народу Тараса Шевченка взяли участь представники міської та районної влади, громадськості та просто мешканці Коростеня. Шевченка називають пророком, адже багато з того, що він писав у своїх творах, збулося. І вони не втрачають своєї актуальності сьогодні. Всі заходи, які проходили в нашому місті напередодні, були пронизані любов'ю та шаною до великого Кобзаря. В бібліотеках були облаштовані виставки, проводили шевченківські читання. Шевченко став символом України. Він утвердив український народ, його мову та культуру в світовій історії. Нам сьогодні, як ніколи, потрібна висота Тарасового духу, наголошували виступаючі. Тому велика увага у вивченні творів Кобзаря приділяється в навчальних закладах міста. Творчість велетня українського слова – це геніальна молитва у величному храмі поезії. Цей храм – це найголовніший собор української духовності, собор, у якому твориться спільна національна молитва – молитва за Україну. Виховання любові до поета починається зі шкільної лави. Кожне нове покоління покликане заново відкривати себе і свою духовну спадщину. Тобто відкривати Шевченка. І допомагають осягнути творчість геніального поета, звичайно ж, учителі-словесники. І кожен раз, відкриваючи разом із учнями Кобзар цю духовну конституцію українського народу, енциклопедію, розумієш, що це книга всього народу, який за нею вчився боронити свою свободу і будувати майбутнє. Тарас Шевченко залишається для українців духовним батьком і душевним наставником, орієнтиром у літературно-мистецькому просторі, який ми можемо поцінувати через його прозу, поезію та живописні твори. Нам важко збагнути, що, будучи кріпаком, ця людина була вільною духом та ділилася цією свободою з іншими. Це титан, велич духу українського народу, а можливо не тільки українського народу, світової цивілізації. Адже для нас, якщо задуматись, важко навіть збагнути людина, яка народилася в кріпацькій родині, коли лише в 24 роки він отримав волю і був викуплений з кріпацтва, але не в 24 роки він став вільним. Він став вільним з моменту народження, адже його думки і помисли ще малою дитиною, вони були набагато вищі, ніж проста дитина. Він себе увібрав це велич і дух української землі, оту героїку славних князівських часів, славних часів козаччини.
Інтелігент з народу. Шевченко досяг неймовірного творчого злету. Його твори вражають як гострим реалізмом, так і майстерністю слова та рими. Іноді здається, що писав він більше не для своїх сучасників, а для сьогодення. Прагнув від чого застерегти, щось порадити, направити на путь істину правнуків своїх. Коли в душі моїй тривога, коли в душі пекельний щем, іду до нього, до живого, у всесвіт віршів і поем.